Всім привіт, друзі! Ми знаходимося на виробництві в наших друзів, наших партнерів Екоферма Fine Organics. Разом із ними за підтримки нашої волонтерської родини The Supremacy Qinghai International Association ми запланували великий проєкт по забезпеченню продуктами харчування, смачними веганськими стравами тих людей, які продовжують проживати в деокупованих територіях Херсонської, Донецької та Запорізької областей. Ну що ж, Василь, розкажи, будь ласка, що саме ми будемо з цього всього готувати? Ми плануємо готувати борщ з веганською сметаною та м'ясом. Плануємо швидкий суп, плануємо фарш, шпроти, сардину з томатами, грибний суп і овочевий, що ми маємо робити. Угу. Дуже круто. Як виглядає веганське м'ясо, як виглядає веганський фарш, сир? Це все ми зможемо побачити прямо зараз. Ну що ж, рухаємося на виробництво. Ми знаходимося зараз на нашому виробництві. Зараз я продемонструю, з чого ми, з яких інгредієнтів, деякі інгредієнти, з яких ми будемо готувати наші супи і борщі. Так от, це у нас є текстурат, це великі шматочки. Ми їх будемо подрібнювати через м'ясорубку. Це є, якби, є і самі шматочки м'яса, які ми будемо додавати в борщі, і коли людина буде їх заливати кип'ятком, то в неї буде готовий борщ вже з цими шматочками м'яса. Mm-hmm. Це є менший текстурат, це схоже на це, просто меншої, якби, фракції. Mm-hmm. Теж ми будемо додавати їх в борщ і в супи, для того, щоб імітувати маленькі шматочки м'яса. Розкажи про неактивні дріжджі. Що саме можна з цього робити і яким чином ми будемо використовувати їх у наших стравах? Ну, це є, по суті, натуральний підсилювач смаку. Він містить багато вітамінових кислот і його перевага, якби, головна особливість в тому, що він містить багато рослинного білка. І він нам допоможе зробити наші супи максимально корисними і максимально насиченими по всіх амінокислотах, тому що тут є всі незамінні амінокислоти. Також він буде нам надавати нашим продуктам, які ми будемо готувати, сирний смак і присмак і запах, бо він такий має, якби... Дуже схожий на сир. Так, дуже схожий на сир. Оцей самий аромат, такий приємний смак. Я бачу, у вас є кешу. Цей продукт є більш впізнаваним для людей, які не зовсім знайомі з веганською культурою. Розкажи, що можна робити з цих горіхів? Ми будемо з цих горіхів робити веганську сметану для того, щоб додавати її у борщ, який ми будемо робити, і в крем-суп також, щоб додавати такого цікавого вершкового смаку сметани, імітувати. Тобто це щось схоже на горіхове молоко, типу молоко старше? Так, схоже на це, ми просто будемо його перемалювати дуже дрібно, для того, щоб коли заливати кип'ятком, воно таки давало смак, ну якби розчинялося і було схоже на молоко або на сметану. Також ми будемо використовувати натуральні ароматизатори сметани, для того, щоб ще більше підкреслити аромат і смак сметани в борщі. Розуміло. Тобто сирний суп ми будемо робити саме з кешу? Так, так. І сирний суп, і будемо додавати також кешу і у борщ, для того, щоб зробити смак сметани. Давайте продемонструю вам трохи, як це все відбувається, як ми готуємо ці продукти. Так, зараз ми набираємо для приготування сухі овочі і будемо готувати суп. Ось такі пакети ми будемо використовувати для того, щоб зберігати суп і доставляти вже безпосередньо. Відкривши цей пакет, людина зможе одразу сюди ж налити окропу і через кілька хвилин, 3-5, вже зможе їсти суп або борщ. Ну, залежить від того, що тут буде всередині. Почнемо з того, що наважуємо сухі овочі. До овочів додаємо неактивні дріжджі, ціль, і додаємо текстурат, щоб імітувати шматочки м'яса. Додаємо чорний перець для додаткового смаку. Значить,
Тобто вага одного такого супового набору у нас виходить 60 грам. Так, це десь приблизно на 400 мл води. Тобто десь вийде в середньому, ну, залежить від насиченості, але 300-400 мл, можливо до 500. Це вже готового продукту. Так, готового супу чи борщу. В даному випадку це супу. Ось такі чудові супові набори ідеально увійдуть до загального нашого продуктового комплекту. Це, наскільки я розумію, вже готовий фарш, 400-грамові вакуумні пакети. Розкажи, що з нього можна робити, як його готувати? Це альтернатива якби свиному фаршу, його можна і в пельмені, і в вареники, і в шаурму, і просто смажити, і тушити, і варити, і робити з них котлети. Все те ж саме, що звичайним свиним фаршом, просто він повністю рослинний на 100%. Розкажи, як, в яких умовах його треба зберігати та транспортувати, і скільки часу у нас є? Ну, по заморозилку він може розморожуватись в такій прохолодному місці, в темному, десь протягом 2 днів, ну і ще тиждень він може якби зберігатись у холодильнику. Він не псується так швидко, як м'ясо, і якби в ньому немає таких продуктів, які можуть так швидко псуватися, як у м'ясі. Тобто, зрозуміло. Він більш безпечний, тобто якщо м'ясо може там якимось чином в ньому можуть розвиватися різні бактерії, і він може до того бути, що людина потрапить у реанімацію, то з таким продуктом такого статися ніяк не може. Які просто скисне і просто якби зіпсується через деякий час, але ніяких проблем там з якимось ботулізмом, паличкою якоюсь такого відбутися не може, тому що тут цього немає. Тут натуральний дріжджовий екстракт, тут є соєвий протеїн, тут є текстурат, схожий, як я показував раніше, який ми використовуємо в супах. Тут є вода очищена, тут є сіль, спеції натуральні усі, тут є цитрусова клітковина для того, щоб зробити цей продукт більш корисним. Тут є кокосова олія і соняшникова олія. Також з наших інгредієнтів ми будемо готувати веганські шпроти. Тут усередині тофу, зовні норі, ляна олія і соняшникова олія. Вони мариновані і копчені. Тобто тим людям, які не є веганами, їм буде дуже легко і дуже доступно ознайомитися з цією їжею, адже вона є дуже схожою, по суті, на багато звичних продуктів. Весь сенс в тому, щоб ці продукти були максимально схожими, і щоб були максимально схожими на ті смаки, до яких звикли люди. І щоб якби їм було звично, і якби їм було зручно це їсти, щоб вони не думали, що це за цікавий такий смак, незрозуміло, а їм одразу було це знайомо. І щоб їм було максимально легко перейти на веганство. І щоб вони розуміли, що такі продукти є, якщо вони там дуже сильно щось люблять і комусь це заважає перейти на веганство, то от вони можуть їсти ось такі от веганські шпроти, і якби ніхто від цього, риба від цього не постраждає. Ну що ж, друзі, ми розповіли вам про перший етап нашого проєкту, в рамках якого ми розповідатимемо вам про смачні веганські страви, а також разом із Fine Organics зробимо дуже хорошу справу з підтримки тих людей, які проживають на деокупованих територіях, а також наших захисників. Всі продукти, які ми будемо виготовляти, будуть на 100% з веганських інгредієнтів, є дуже корисними, поживними та смачними. Be vegan, make peace!